Вітаю вас, дорогі долиняни. Продовжуємо наш діалог із громадою. Є декілька запитань, ми стараємося оперативно на них відповідати, щоб не назбирувати дуже велику кількість. Тож почнемо. Наталя, добрий день. Скажіть, будь ласка, чи буде ремонтуватися дорога в село Надіїв? Буде ремонтуватися. Ми передбачили кошти як субвенцію обласному бюджету для ДП «Дороги Прикарпаття». Відповідно, плануємо там робити ремонт. Це буде робити, ще раз кажу, ДП «Дороги Прикарпаття». Ну, вона вже там визначить виконавця робіт на конкурсі чи як. Відповідно, буде. Надіїві також. Суму я точно не пам'ятаю, але там більше півмільйона і депутат по округу спрямував кошти Фонду соціально-економічного розвитку на цей округ, власне, на дорогу. Тому буде. Руслан, житель села Підбережжя. Добрий день. Всім відомо, що через нашу громаду протікає найбрудніша річка Івано-Франківської області – Саджава. Найбільше страждає село Підбережжя. Саме в цьому селі Саджава попадає в свічу. Що робить влада ТЕ для вирішення цієї проблеми? Дякую. Дякую, Руслане. Дійсно, є проблема. Ми на пленарному засіданні однієї з сесій її розглядали. Є доручення профільній комісії, аби вона вивчила це питання, запросила там представників Уніплиту і, можливо, інших потенційно, хто там її забруднює. Але насправді Саджавка виглядає дуже, дуже страшно. Це і колір чорний, і запах, і ну просто жахіття. Є проблема. Швидше за все вона лежить у площині очисних споруд Уніплиту. Але я не готовий зараз так ствердно сказати, тому що це буде, можливо, не дуже коректно, але то вже не перший день таке. Ми спеціально дивилися, і я ходив на місце, де з наших очисних споруд водоканалу впадають, значить, в Саджавку, там вода дуже чистенька, а сама Саджавка чорна і страшна. Є, відповідно, в нас зафіксовані, є відео, працюємо над тим, аби вирішити цю екологічну проблему. Андрій, добрий день, пане голово. Що вже будуть будувати біля колишнього магазину «Ярмолію» по вулиці Грушевського, 28? Знесли газетний кіоск і за якийсь час заїхала на тротуар величезна бетонна мішалка, тим самим руйнуючи тротуарне покриття. Хто буде за це відповідати? Хто буде ремонтувати бруківку? Доручення відразу профільному заступнику Віктору Васильовичу Громиш з'ясувати, хто, що, чи є документи, і відповідно до компетенції розібратися. Ярослав, чи можна налаштувати сирени так, щоб лунали на початку повітряної тривоги до 5 хвилин і після завершення? Такий підхід в інших містах. Так як жителям долини, які проживають недалеко від сирен, важко це переносити. Дякую. Не вперше я відповідаю на це запитання, і відповідь дуже коротка. Сирена лунає впродовж всього періоду повітряної тривоги. Так було від самого початку, і ніхто міняти це вже не буде. Чуєте сирену, йдіть укриття. Зоя, я знову з приводу проводження медтактики і поводження зброї. Те, що проводили в самій школі, в лікарні, то це дуже поверхносні пояснення. Хотілося б більше тренування, може, на платній символічній основі кошти, наприклад, для хлопців ЗСУ на потреби в такому форматі, чи плануєте? Якщо буде запит від суспільства, в принципі, ми готові. І військкомат готовий, бо я попередньо говорив із керівником в Калуші, що готові вони прийти, провести такі навчання. Мій лікарня також, в принципі, я не знаю, якої глибини це потрібно для населення. Я думаю, що елементарні речі мають знати, а більш професійні – це зовсім інші структури проводять. Наступне запитання від Зої. Хочеться дізнатися з приводу очного навчання, бо Московиш немає, по суті, підвальні приміщення в школі, то все лише підвальні приміщення, і вони не врятують до того, що вони серійні, як не обладнані. Хотілося б більше розгорнути відповідь і отримати стосовно цього питання. Дякую. Зоя, бомбосховища як такі
ніхто не будував впродовж там десятків років. Тому очікувати, що зараз якимось помахом чарівної палички або ще якимось невідомим чином в нас у всіх навчальних закладах просто так появляться бомбосховища, такі як мають бути, ну зрозумійте, що це неможливо. Так, є підвали. Є навіть школи, в яких немає підвалів. Це величезна проблема, тому тут питання особливо з очним навчанням. Є підвали, які можна використати як укриття. Звичайно ж, це не бомбосховище, ми називаємо це укриття. Є завдання від військової адміністрації готувати такі укриття, підводити туди воду, всі інші вимоги, є чіткий перелік. Комісія об'їхала всі навчальні заклади, от буквально всі. Свої зауваження, рекомендації дала. Ми на сесії виділили перших 600 тисяч для того, аби привести їх хоч в якусь відповідність до тих вимог, які ставить держава. І ми готуємося. Я не можу сказати, чи буде в нас очне навчання. Судячи з того, що відбувається в країні, і ті обстріли, в тому числі ракетні, от сьогодні з сторони Білорусі два літаки, і так далі, ну я сумніваюся. Але, тим не менше, ми готуємося до того, що може бути очне навчання, і ми до нього маємо бути готові. В якій мірі ми це зможемо, ну зараз сказати важко. В середині місяця, там 15-го числа, ми ще раз зберемося в форматі наради в голови обласної адміністрації. Є також доручення нашій комісії, профільному заступнику Івану Івановичу Пастуху, об'їхати ще раз ці заклади, перевірити ті завдання, які ми дали. Можливо, щось треба ще від нашої допомоги з боку міської ради, то ми максимально готові сприяти. Іншої розгорнутої відповіді немає. Запитання далі від Зої. Вибачте, що засипаю вас запитаннями, але чому поліція не реагує на водіїв, які їздять мало того, з перевищенням швидкості, так ще у комендантську годину вмикають музику на повну гучність. Чи можливо якось на таких попливати водіїв? Дякую. Ну, єдиний вплив – це є Нацполіція, це їхні функції. Не буде і не може міський голова стояти там після комендантської години на дорозі з якимось жезлом і зупиняти таких водіїв. Звернемось ми обов'язково в поліцію з тим зауваженням. Я думаю, що вони відреагують. Алла, пане мер, чи можна зробити так, щоб водії не допускали п'яних в автобус? Звернемо увагу водіям, перевізникам, для того, аби чітко дотримувалися якихось вимог. І розуміємо, що якщо людина неадекватна, треба викликати поліцію. І, відповідно, там інші заходи мають вживатися. Марія, чому в селі Солокові нічого не робиться, відколи ви прийшли? Дивне запитання, пані Марія. З пам'яті і з того, що я сьогодні поговорив із депутатом по округу Сергієм Івановичем, ми зробили в Солокові, все ж таки, що зробили. Найперше, буквально в січні 2021 року ми там терміново відремонтували і запустили поліцейську станцію. Станцію для поліцейського офіцера громади, який обслуговує весь округ Солоків, Якобів, Діброва і той кущ. Тому так дивно читати, що нічого не зробили. Що ще? Значить, ми підсипали і підремонтували два містки, які туди в напрямку Якубова і виїзд до Тростянця. Вони були в аварійному стані, жителі зверталися. То була величезна проблема. І там навіть небезпека була такого, що люди будуть відрізані від того, щоб попасти до своїх домівок. Відремонтовані містки, можете поїхати і подивитися. Підсипані і так далі. Що ще ми зробили? Ми зробили ремонт освітлення в школі в Солокові, там, де Олександр Турілов директором, виділили туди 50 тисяч, зробили. Також в Якубові в школі міняли підлогу в одному з класів, ще там біля 20 тисяч виділили, зробили. Також зверталися мешканці, там одна родина дуже в такому скрутному становищі була за ініціативи депутата Сергія Івановича Гаргата. Там власними силами його і зробили, значить, підлогу і інші речі по господарству. Також
робили ми підсипку і профілювання дороги, двох вулиць точно, бо 50 тисяч спрямовувалося із програми соцекономрозвитку на підсипку і профілювання, ну, залучили туди грейдера і зробили. Ну, звичайно, зробити все, ну, дуже непросто, оскільки до громади, до міста приєдналося ще 21 село, і насправді приділити увагу кожному селу, ну, дуже зараз непросто. Ми стараємося зараз це робити, і в плані навіть ремонту доріг обов'язково зараз будемо і в Солокові, і в Якубові, і в Діброві будемо ремонтувати дороги. Віталій. До речі, коли вже в Долині появиться на центральній вулиці арея пам'яті всіх, хто загинув за ненька Україну в Долинській громаді, для мене, наприклад, це повага навіть прийти на таку алею Героїв України. Слава ЗСУ, слава ненці Україні. Пан Віталій написав не тільки тут, а в кожній групі і під кожним дописом, напевно, міського голови на пленарному засіданні. От цієї сесії я вже говорив, що даю завдання відділу містобудування архітектури, щоб не те, що на центральній вулиці, а отут, біля входу в адмінбудівлю, був якийсь такий пам'ятний знак із зображеннями або, ну, якимось іншим чином, щоб такий монумент, така алея була. Зараз, якщо ви дійсно хочете і не лише писати, а дійсно вклонитися пам'яті всіх героїв, то, будь ласка, за пам'ятником борцям за українську державу є алея Героїв Небесної Сотні, і там ви можете поклонитися, помолитися і зробити інші речі, які вам підказує ваша совість. На цьому все на сьогодні. Я дякую вам за активність. Сподіваюся, що на якісь питання відповів, якісь там потребуючі вивчення і реакції, але переконаний, що таким чином, в такому форматі ми багато доброго зможемо зробити. Дякую вам і до нових зустрічей.